Всім привіт! Починаю для вас відео підготовку до Нового року. Сьогодні 28 грудня, а Ліза поки що в бабусі. Я біжу за нею, тому що буде останнє заняття з гімнастики в цьому році. Не хочемо пропускати. Сам план на Новий рік ми будемо святкувати просто у мами, посидимо вечором. Плюс ми ще не прикрашали ялинку нічого, також 31-го плануємо все прикрасити. До того часу, надіюся, трошки виздоровію. Ми хворіли, думаю, грипом десь тижні два, от ми ще не до кінця долікувалися, але вже більше сил, більше енергії, хочеться все прибрати, все впорядкувати. Плюс у мене ще 30 грудня робочий день. Але, надіюсь, все встигнути. Ми вже, в принципі, все купили. Просто зробимо декілька салатиків. Я планую, якщо встигну, зробити свої улюблені цукерки Баунті домашні. Постараюсь вам показати рецепт. І так, зараз буду готувати на Новий рік свої улюблені цукерки Баунті. Для цього мені потрібен кокос, якесь смачне сушене молоко. І шоколад для глазурі. Все просто. Кокос упаковку змішуємо з баночкою сушеного молока, формуємо баунті, заморожуємо. І потім розтоплюємо шоколад і покриваємо ці цукерки. Це дуже калорійно, але я обожнюю баунті. І виходить дуже смачно, якщо ви любите таке прям приторно-солодке. Ось така смакота вийшла. Єдине, що мені не вистачило шоколаду, буду ще докупляти одну шоколадку, щоб всі цукерки покрити ним. Всього три інгредієнти і домашній баунті готовий. Зараз вечір, як ви бачите, в нас вимкнуло світло, але я не буду гаяти час. Взяла наш такий яскравий світильник і буду організовувати носочки, нижню білизну. Мама мені на Новий рік подарила купу ось таких контейнерів, три види. Два такі маленькі, два ось такі і два для носочків. Зараз постараюся встигнути ще година без світла це організувати. І далі вам покажу, у нас з'явилась нова ялинка. Зараз приберемо там, де ми будемо її ставити, і будемо її розкладати. Обов'язково з вами поділюся. Ось так, дуже круто. Помістились тільки 4 контейнера, 2 маленькі, 2 для носочків. Ще 2 буду ставити окремо. Дуже гарно, дуже зручно, все видно. Єдине, що такі великі носки не дуже поміщаються, але ще буду думати, як їх розмістити. Ось так, як завжди, прибирання і організація перед Новим роком. Сьогодні вже 31 грудня. Всіх вітаю з наступаючим Новим роком. Моїм внизу вже прикрашають ялинку, а я пробую новий вид накрутки волосся. Помила, трошки підсушила, злегка ще вологе, на простий із халата пояс. Подивимося, що вийде. От, я думаю, ви бачили, ось такі дві по бокам має бути накручено. Зараз підкручу, десь години через 3-4, покажу вам, чи вийшли кудрі, чи ні. Тільки що прикрасили ялинку. Ось так внизу у нас виглядає, у нас є Миколайчик. Ось цей віночок робили разом з вами десь у відео, як і ось цей стаканчик снігом і ялинкою. І ось така красива ялинка, це в нас Ліза прикрашала, вона любить багато. А ми так в основному з білим, зверху янгол. І ось так, як на мене, дуже гарно вийшло. Ліза задоволена.
А ще залишилось багато іграшок, ще плануємо, зараз буду відкладати. Якщо встигнемо, вона дуже просить собі в кімнатку маленьку ялинку. А також дуже гарна ідея. Минулий рік брала всі по скетці. Ось такі іграшки на ялинку, які треба розмалювати самим. Зараз Ліза буде малювати, в неї вже гарно виходить, якщо цього року побачу. В січні-лютому в них хороші скидки, також візьму. Ось. Прям дійсно трошки новорічного настрою. І так, ми прикрасили ялинку. У мене вже на голові побув мій ось цей пояс халата, така спосіб накручування волосся вже досить довго, волосся висохло. Ми вже зараз будемо йти до мами робити салатики, то знімаю якраз, хочу подивитися, чи щось вийшло, чи ні. Перший раз таке пробую. Зараз у нас вже повітряна тривога. З хороших новин Закарпаття Обленерго обіцяло сьогодні вже не вимикати світло з 11 до самої ночі. Але зараз тривога вже і в нас, тому подивимося, який сьогодні буде день. Тривога тільки почалась, тому ще нічого не ясно. Це такий дуже специфічний новий рік. Дивіться, як гарно вийшло, просто пояс із халата. Я замовила спеціальну штучку з AliExpress, яка йде для накручування. А ось такий спосіб з поясом з халата побачила в Софії із Одеси. Ну, тобі привіт, якщо дивишся, внизу залишу вам посилання на її канал. Ось така, як на мене, досить непогана зачіска виходить, просто сохне волосся. І закручуємо буквально 2 хвилини. Все, ми збиратися, йдемо до мами робити салатики. Я буду в такому мохнатому светрі просто. І нічого такого особливого. Ялинку прикрашали в основному для Лізи. Вона так її чекала, вона під нею сидить постійно. Вона сама її, ви бачили, частину прикрашала. Я надіюсь, в наступному році, як ми переможемо, ми вже з нею будемо прикрашати весь дім. Цього року це, звичайно, не робили. Все, поїхали зі мною. А вам рекомендую ось такий спосіб з поясом від халату для накрутки волосся. Всім добрий ранок 1 січня. Вітаю всіх з прийдешнім новим роком. Надіюсь, 2023 рік буде набагато краще, ніж 2022. І я, в принципі, в цьому впевнена. Це стане рік перемоги України. І в будь-якому випадку Україна стала, і всі українці, набагато сильнішою нацією. Тому що, як кажуть, що нас не вбиває, робить нас сильнішим. І дійсно весь стрес, все, що ми пережили, зробило нас сильнішим. Я трошечки ще хворію, не знаю, що був у нас за вірус, це вже 3-й тиждень. Вчора були у мами, робили салати, довго сиділи, але я вже вам не показувала. А вечором прийшли вже вдома, зустріли Новий рік, дуже сподобалось привітання президента. Такі привітання потрібно записувати, потім показувати дітям в школі, як будуть вчити, які у нас були роки по історії. А зараз мої ще сплять, я дуже задоволена, у нас сьогодні весь день буде світло, я прям не очікувала, що таке можливо. Це вже прям дуже дивно, що цілий день світло, багато планів, хоча сьогодні неділя. Ми розпакували вчора вечором з Лізою подарунки, я вам показувала, які брала Лізі, дуже їй сподобалось, там багато ігор. Будемо сьогодні гратися. Всіх ще раз з Новим роком. Дякую, що ви зі мною. Постараюсь знімати набагато більше і частіше для вас відео. Всім па-па-па-па!